Космос на скільки масштаб не йде, ти просто тисячна доля піщинки. Якби тобі дати можливість побачити все світу маленьку соту частинки. Коли погляд піднімеш на безмежні зорі, мати змогу побачити там лінію долі, яку між планет заховали праотці. Чи були розкодовані послання всі? Випадковості є закономірними, бо все світ знає, кому що довірити. Знаки на полях, як перевірка, все чи можна майбутнє відкрити, довіривши юним рукам неземні технології, як подарунок від тих самих примар. В юних руках неземні технології, високонеповітний корабель між хмар. Якби дари чужих світів прийшли прямо до рук тобі, як ти б себе повів, як ти б себе повів тоді, якби дари чужих світів прийшли прямо до рук тобі, як ти б себе повів, як ти б себе повів тоді, ця сила безмежна, як простір, вона не тлінна, як час, ти встановиш порядок, ця сила безмежна, як простір, вона не тлінна, як час, ти встановиш порядок, чи на коліна поставиш всіх нас. Кожен мурашник має свої закони та унікальні правила виживання. Кожне покоління, вирощене далі, піклується про виду свого існування. Рушійною силою еволюції є ніщо інше, як прогрес. Не для всіх особин соціуму це вигідний процес. Тепер просто уяви, якби тоді Прометей приніс не олімпійський вогонь, як ксенонову лампу. Коли руки піднімаючи до неба, читаючи оди, шепочучи свої божественні мантри, могли б досягти люди висот, якби так і не зрозуміли її призначення. Зачаровані тим, як небесний дім, злітаючи палить атмосферні озонові значення. Якби дари чужих світів прийшли прямо до рук тобі, як ти б себе повів, як ти б себе повів тоді, якби дари чужих світів прийшли прямо до рук тобі, як ти б себе повів, як ти б себе повів тоді, та сила.